Економічна стабільність Білорусі – це міф. Він підтримується самим Лукашенком. Та примарна економічна стабільність чи там якась там недосоціалізм, він виключно залежний від Росії, від співпраці з Росією, зрештою, що Лукашенко весь цей час і робив, здаючи частково всю Білорусь, просто не оптом зразу, а потихеньку частинами. Насправді, коли я чую, що Лукашенко готовий передати владу, ну, стає смішно, тому що це хвора на владу людина, це сформований диктатор, який ну, не просто не готовий передати владу. Такі люди, як Янукович, як Лукашенко і так далі, це люди, які або тікають, або їх знищують. Ну, бо самі вони точно не здатні вже передати владу. Насправді виклики перед білоруським народом стоять величезні, тому що, наприклад, їхні сусіди, як Росія, вони не бажають добра Білорусі, вони частково досягли свого. Лукашенко, проливши кров, вже є нерукоподатним в світі. І вся зовнішня політика буде, очевидно, вестись через Росію, якщо Лукашенко збережеться як президент. Те, що Лукашенко частково програв, теж факт. Народ, який білорус, це не перший, до речі, спротив. Він просто такий найбільш медійний, найбільш масовий, але ну, їх там було там не менше 5 за весь цей період, таких більш так чи інакше масовими теж можна назвати. І уже сам Лукашенко в очах білоруського народу, він десакралізований, його перестали боятися. Туди вкидаються, дійсно, я погоджуюсь з колегою, вкидаються технології з Росії і так далі, що Майдан без політики, Майдан без лідера. Я пам'ятаю, на Майдані то саме було, що казали, без прапорів. Неможливо перемогти, не маючи основи, не маючи політичного лідера. 30 і, секунд. Ну, на завершення скажу, що важливо білорусам, десь у них лідер нації зараз з'являється. Це точно не Тихановська, промосковська чи інше. Білоруси формуються, їхні гасла, національні прапори і гасло «Живе Білорусь», вони підсвідомо на правильному шляху. Єдине що, вони не усвідомлюють, з ким вони борються. Вони думають зараз, що вони борються з диктатором. Насправді, в критичний час з нього маска спаде. І вони усвідомлюють, що вони борються з представником московського КГБшного окупанта. Це будуть ну, непрості часи.